Сезон первоцвітів стартував. Першими розквітли підсніжники складчасті. Ця рослина унікальна для Центральної України. Станіслав Кухарчук повернувся з Холодного Яру, що на Черкащині. Яку красу він там побачив і хто на неї полює, про це у його матеріалі. Ось так через лісові хащі та болота доводиться добиратись до квітучих галявин підсніжників. Рослини ховаються в самому серці Холодного Яру, урочище Гульбище, найвіддаленіша точка прадавнього лісу. І назване воно на честь гайдамаків. Коли формувалося гайдамацьке військо повстанське, вони собі обрали це місце для свого відпочинку. І в той час були підсніжники, однозначно, через те, що довели, науковці довели, що це наш споконвічний вид. Тільки-но через дерева почало пробиватися весняне сонце, як пагорби урочища немов ковдрою вкрили підсніжники. Обережно, крок за кроком, науковець Олександр Спрягайло пересувається галявиною, щоб не пошкодити первоцвіти. Та, вочевидь, тут уже побував хтось не такий обережний. Ага, ось дивіться приклад того, що тут хтось був, хтось зрізав. Бачите? Підсніжник складчастих занесено до Червоної книги України як украй рідкісний вид. Особливо для рівнини, бо росте він переважно в гірській місцевості. І з наукової точки зору це чи не сенсаційно, тому що в центрі України на рівнині популяція виду, який тяжіє більше до таких гористих місцевостей. Є кілька версій, одна з них, що це залишкова популяція колись єдиного масиву, який разом із Кримом був. Та на початку 2000-х унікальна рослина ледь не зникла з Холодного Яру. Первоцвіти систематично винищували і браконьєри, і звичайні відпочивальники. Студент еколог Назар родом з цих місць. Виріс у сусідньому селі Мельники. Пригадує, як знищили популяцію підсніжників в урочищі Білий Шпиль. Дуже близько до населеного пункту, до людей, вони туди ходили, дивились, витоптували, вирізали. Зараз вже не білий. Зараз там немає підсніжників. Уже майже десятиліття черкаські студенти-біологи щороку в березні приїжджають охороняти первоцвіти разом із лісівниками. За цей час популяція квітів розрослася майже до 60 гектарів, та й охочих зрізати їх значно поменшало. Окрім 510 гривень штрафу, браконьєр змушений заплатити ще й по 60 за кожну квітку. В тому році було таких 3 випадки, а в позаминулому році 11 випадків. Позаминулому році навіть був випадок, коли ми нарахували збитки майже 160 тисяч гривень за незаконний добуток таких чорнокнижних рослин. Складчастий підсніжник свістиме ще кілька тижнів. Весь цей час студенти, лісівники та екологи патрулюватимуть Холодний Яр, а на вихідні до них долучиться ще й поліція. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область.